Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. Середа, 19:30, як завжди, у цій порі програма «На часі». Одразу відрекомендую гостей нашої студії, тож поруч зі мною завідувач сектору з питань енергозабезпечення Тернопільської міської ради Павло Савечко, директор комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрій Чумак та Едуард Ференц, начальник Державної екологічної інспекції Тернопільської області. Доброго вечора, панове. Кажу нашим глядачам, що працюємо у прямому ефірі та говоримо нині про те, чи зможемо зекономити на альтернативному паливі та чи буде така альтернатива нешкідлива для нашого здоров'я. Телефон студії 25-25-97. Якщо у вас будуть запитання, якщо тема цікава, будемо раді послухати ваші запитання. Отож, власне, розпочнімо з того, що Тернопіль заявив про такі амбітні плани, десь 100% перейти на альтернативні джерела палива, тобто відмовитися від російського газу. Ми це зараз бачимо на шпальтах усіх видань, газет, інтернет-медіа. Тобто, чи вірно я трактую цю позицію, думку і такі плани Тернопільської міської ради, чи взагалі так реально, і яка перспектива? Напевно, пане Павло, до вас цим запитанням. В дійсності міська рада ще в 2012 році дала дозвіл вступити в загальноєвропейську ініціативу «Угода мерів». В цій угоді мерів зараз перебуває 7 тисяч муніципалітетів Європи. В сумі там живе 200 мільйонів чоловік. І в них одна стратегічне завдання до 2020 року – скоротити викиди СО2 на 20%, скоротити енергоспоживання на 20%, також збільшити споживання альтернативних джерел енергії на 20%. В місті Тернополі цю роботу, якби ми почали в 2015 році, найбільший об'єкт, який комунальна бюджетна установа, яка споживала газ, це третя комунальна лікарня, ми вже перевели на альтернативні джерела енергії, там зараз спалюється деревина, і вже за перший рік роботи ми побачили економію в рівні 1 мільйона гривень. Тому ми розуміємо, що 85% енергоносіїв в місті Тернополі споживається населенням, і в сумі це є більше 1 мільярда гривень лише за електрику та газ. Тобто ці кошти щорічно, це майже цілий бюджет міста Тернополя, щорічно виходить з міста. А ці кошти могли би реально працювати на розвиток нашої економіки, нашого краю, щоб використовувалися місцеві джерела енергії. Ну, ви, власне, зазначили так, що про третю лікарню, так, це котельня на деревині, власне, які також маємо зараз котельні на альтернативних джерелах, і чи це лише бюджетні установи, тому що тут дуже важливо розмежувати, і чи, власне, лише деревина, тому що ми так зараз будемо більше говорити про інші джерела, але що маємо на сьогодні? В нашій кліматичній зоні ще також притаманні такі сировина, як солома. Але найпопулярніше все-таки і по там експлуатаційних характеристиках все-таки це деревина. Відповідно, торф також десь можна віднести до альтернативних джерел енергії. І знову ж таки, міська рада і, думаю, наше комунальне підприємство готове до діалогу з будь-яким інвестором, який готовий постачати і обладнання, і сировину для того, щоб замістити споживання природного газу. Ну, власне, давайте ще раз акцентуємо, скільки таких котелень зараз на альтернативних джерелах і яка економія для міського бюджету, тому що, наскільки я розумію, зараз мова лише йде про соціальні об'єкти, інфраструктури, так? Тобто, що це не окремо ми розділяємо населення, житлові будинки, окремо соціальну інфраструктуру. Ну, КП «Тернопіль Теплокомуненерго» має на обслуговуванні 40 котельні, і на 7 із них, це найбільші котельні, вони фактично розкидані по всіх мікрорайонах міста. Зараз за кошти інвестора, тобто це не за кошти бюджету чи державного, чи місцевого, здійснюється переобладнання їх під українські котли, українська сировина. І тариф, ми сподіваємося, в теплову енергію буде дещо менше. Пане Андрій, ми можемо говорити дещо меншим, тобто, ну, хоча б яка економія приблизно, так, якщо ми зараз, і щоб ми розмежовували, тому що я знаю, що зараз діє законодавство, яке забороняє, в принципі, опалювати альтернативними джерелами так, в жилих масивах, тобто лише ми говоримо про бюджетні установи. Зараз яка економія? Щоб ми говорили про цифри для міста, так, якщо ми можемо це перенести і спроєктувати для населення, тому що, власне, сьогодні акцентуємо на житлові будинки, на населення. Ситуація наступна. У нас немає зараз законодавства, яке забороняє опалювати будь-яким видом палива.
Тобто всі установи бюджетні, населення, інших споживачів. У нас до 1 квітня цього року діє спеціальний режим встановлення ціни для населення природного газу. І з 23 грудня до 1 квітня цього року, з 23 грудня минулого року, або з 25 грудня, якщо я не помиляюся, діє спеціальний режим встановлення ціни природного газу для бюджетних установ. Ця ціна встановлюється поза ринком, тобто Кабінетом міністрів. Але з 1 квітня цього року у нас починає вступати в повну дію закон про ринок природного газу. Це перехідний період, який з 1 жовтня 2015 року закінчується. Тобто ніяких відомостей про те, яка ціна природного газу буде для виробництва теплової енергії, для населення і для бюджетних установ, ми на сьогодні не маємо. Навіть собі не уявляємо. В той же час, якщо говорити про сентенції, то ми з 1 лютого отримали збільшення вартості природного газу для інших споживачів на 22%. Тобто, крім того, ми отримаємо зовсім інші тарифи на транспортування природного газу. Якщо ми раніше і на сьогоднішній день оплачуємо за пропорційно до кількості протранспортованого нам газу, то з 1 квітня ми будемо платити за встановлену потужність наших котлів. Зараз вже Національна комісія збирає інформацію щодо того. І незалежності, можливо, від обсягів споживання. Таким чином, це прорегульовано в наших документах, в нашому законодавстві. Тому, на жаль, сьогодні говорити про економію, яка буде з 1 квітня для інших категорій споживачів і бюджету, ми не можемо. З того, що ми отримали результати на сьогодні, ми, на жаль, тільки будуємо. Ми тільки в процесі перебуваємо отримання дозволів на викиди і можемо говорити тільки про дуже маленьку кількість, яку ми випустили в процесі пусконалагоджувальних робіт з тим, щоб її не викидати в атмосферу, то ми її ніби пустили собі в мережу. То ми, якщо б ми вийшли на плановий обсяг 57 тисяч кілокалорій, це дуже мало для нас. Це інші споживачі бюджетні установи. Ми б за 6 місяців на різниці вартості палива електроенергії отримали б 26 мільйонів. За 6 місяців. При сьогоднішніх вартостях газу і електроенергії. Не треба забувати, що в нас кожен місяць піднімається ціна на електроенергію для цього, для теплоенерго. Тобто ми за останні 3 місяці тричі отримали підняття цін на електроенергію. Що буде з 1 квітня, важко сказати. Тому треба звернути увагу на те, що в нас стимули інші. Тобто ми намагаємося побудувати систему централізованого теплопостачання в Тернополі, виходячи з досвіду країн, які поряд з нами, і які показують успіх даних систем, їх розвиток за останні 10-15 років. Тобто одним з перших принципів – це безпека енергопостачання. Перш за все, це є можливість використовувати декілька видів палива. Ми на сьогоднішній день маємо підписані угоди з кредиторами щодо впровадження додаткового газу ще 3 видів палива. Один торф, один відходи деревини, один деревні пілети. Тобто з екологічної точки зору, напевно, найбезпечніше і найкомфортніше так говорити про деревину. Так, я непевно. Ні. Ну що найбезпечніше? Що найбезпечніше говорили, колись був період такий, що всі котельні переходили на газ. Ми цього досягли. Саме безпечне паливо поки що газ. Від нього виділяється оксид вуглецю, діоксид азоту і там деякі речовини в невеликих кількостях. Інші всі види палива, вони здійснюють інші викиди. Ну, вони будуть, їх можна поміряти інструментальними методами, тоді і є проектна документація, яка обумовлює, які викиди здійснюються. Є виробники, які поставляють котли чи будь-яке устаткування, яке в свою чергу при виробництві так само проходять різні види експертиз. І, напевно, що воно таке, що можна його використовувати, якщо воно випускається. Ну, власне, так і ще один інформаційний привід, який привів нас в цю студію, так стало те, що мешканці почали протестувати, десь висловлювати своє невдоволення тим, що хочуть збудувати котельню, так, чи переобладнати котельню на твердопаливну, встановити твердопаливні котли. Власне, на вулиці Київській, так, там, де є найбільша котельня в місті, якщо я не помиляюся. Ну, ми, власне, щоб так не загострювати ситуацію
попросили представника від цієї громади, щоб нам прокоментував і десь висловив позицію людей. Ми зараз його послухаємо, так, щоб, власне, не слухати багато емоцій. Він нам обґрунтував. Так сталося, що це вони визначили людину. Так, це Андрій Цибульський, як депутат обласної ради. Ну, він нам це коментує, тому що вони його делегували. Тому давайте ми послухаємо їхню позицію і тут зараз спробуємо обговорити, чому так сталося, чи, власне, десь не роз'яснили людям і спробуємо роз'яснити, що все нормально, чи насправді проблема є, її намагаються усунути. От яка ситуація. Я попрошу відео до ефіру. Дана котельня, яку ми зараз за спиною бачимо, зараз вже практично збудована, ще не запущена, в процесі будівництва, буде спалювати торф. Торфяні брикети, які не по слухах, а експерти це говорять, що вони є шкідливими для здоров'я мешканців. На даний момент є ініціативна група, яка з мешканців будинків, які прилегають до цієї території, і по вулиці Київській, по вулиці 15 квітня, які виступили проти того, щоб дана котельня працювала в цьому мікрорайоні, оскільки є велика загроза безпеці життю і здоров'ю мешканців цього мікрорайону. Пояснюю, чому. Даний вид палива, твердий торф, так? Твердопаливна котельня буде саме працювати на торфі, вони містять шкідливі речовини. Торф є брудним взагалі сам по собі, і продукти згоряння вони будуть дуже сильно шкодити якраз мешканцям. І ви подивіться, скільки тут, буквально 50 метрів до найближчих будинків. І роза вітрів таким чином може якраз дути, що буде цей весь осад якраз осідати на балкони, на вікна, і на простих мешканців, і на дітей, які тут граються в будинку. Тому це є дуже велика проблема. Ми, як депутатом, було направлено ряд звернень в різні інстанції, і в Тернопільську міську раду, і в екологічну інспекцію, щоб роз'яснили, яким чином, чи є всі документи в них, по-перше, на будівництво цієї котельні тут, чи відповідають вони всім екологічним нормам і стандартам. Від екологічної інспекції я отримав вчора відповідь, і вони зазначили, що технічна документація по даному виду, по даній котельні, містить в собі пункт екологічна шкода, екологічна безпека, і даний об'єкт обов'язковий має пройти обов'язково екологічну інспекцію на безпечність. Так? І вони сказали, що станом на 6 лютого цього року дана екологічна експертиза не була проведена, тобто вони не можуть сказати, чи воно буде безпечно чи небезпечно на даний етап. Потім сьогодні мені прийшла відповідь від Тернопільської міської ради, де зазначено, що дана екологічна експертиза була проведена ще минулого року в липні місяці. Ну, мене постає запитання, хто говорить неправду, напевно, що. Бо якщо дана міська рада говорить, що екологічна експертиза була проведена, значить вони нібито працюють і будують згідно закону. Але екологічна інспекція, яка профільна і уповноважена робити цю експертизу, дала мені офіційну відповідь з підписом, з печаткою, що екологічна експертиза не проведена. І тому потрібно обов'язково її проводити, і тоді можна вже робити якісь речі в плані будівництва і так далі. Тому і громадські активісти, і мешканці, і я в тому числі вбачаємо загрозу в тому, що тут є якісь підводні камені, і хтось боїться говорити насправді правду, щоб люди не вийшли, не перекривали дороги і не заважали будівництву. Я розумію, що так, це можливо якийсь хороший проект. Ніхто не проти того, щоб впроваджувалися альтернативні види палива. Альтернативні джерела обігріву людей, бо, можливо, це зекономить. Але, по-перше, ніхто людям конкретно не сказав, наскільки в них зменшити тариф. І навіть ті люди, представники теплокомуненерго, які приходили, вони не можуть сказати, чи воно дійсно так буде, чи не буде. Говорять, що торф, можливо, через рік-два буде також дорожчати і наздожене в своїй ціні і природний газ. Тобто про це ніхто не знає. На мою думку, це такий красивий, гарний бізнес-проект, який він просто хочуть втілити з силами там міської ради теплокомуненерго. Я бачу, що сам користуюся громадським транспортом, то і по маршрутках, і по тролейбусах Сергій Віталійович надав сюди говорить, що вже побудований завод десь біля Тернополя, який буде виробляти торф, і які будуть його відповідно спалювати в цих котельнях. Це виглядає, прослідковується ланцюжок. Завод вже є, торф вже готовий до реалізації, потрібно тільки придумати, як його і кому продавати. Самі поставили завод, самі будемо собі його продавати, ми самі будемо за нього платити, грубо кажучи. Чи є бізнес-проект обслуговувати? Я не знаю, я ще не отримав відповіді, чиї це кошти, чи це державні, чи це якогось інвестора, але воно трошки
нагадує мені, ну воно не похоже на бізнес-проект, якийсь такий дуже успішний і дуже такий відкритий. Бо тому що ті котельні твердопаливні, які вже стоять в місті Тернополі, вже збудовані раніше, ніж оця що в процесі, вони, можливо, почали працювати декілька днів назад. До того вони там 2 місяці могли працювати, але вони цього не робили. Хоча вони вже були готові. Я думаю, це було зроблено якраз тому, що якщо б вони всі запрацювали, люди побачили б зразу шкоду велику, що осідає цей попіл, вони мають чим дихати, перешкоджає їхньому життю, то люди б навіть і на ці котельні, і на майбутніх також, які плануються будувати, виходили б і протестували. Тому їх не запускали. Моя така думка особиста. Вже коли збудуються всі, прийдуть всі випробувальні етапи, тоді їх і одноразово всіх запустять. Хоча якщо це бізнес-проект, то який інвестор захоче чекати ще рік часу, якщо в нього котельня стоїть одна, друга, третя вже готова і може приносити йому прибуток. Я також, ну, це викликає якісь підозри. Тому ми разом з громадськими активістами, з мешканцями прилеглих будинків всіляко хочемо як мінімум для перше вияснити, чи воно дійсно буде шкодити, що дали нам офіційні там відповіді. Ми вже по першій відповіді зрозуміли, що там не все так чисто, бо тому що немає екологічної експертизи. Щодо потужності, то взагалі смішно, бо тому що навіть ті самі представники теплокомуненерго говорять, що вона там одна 10% від потужності цієї котельні буде тільки охоплювати. Вони говорять, що вона буде працювати нібито як резервна, що падає газу, що неякісний газ і може там можуть припинити постачати тепло в оселі, бо тому що ця котельня не справляється з тим обсягом. Ну, у мене знову ж таки питання у відповідь. Ну, а держава повинна слідкувати за якістю природного газу. Якщо держава ще і обманює людей, розбавляючи цей газ, і тому це є причиною того, що треба ставити твердопаливну котельню прямо в дворі цього будинку. Ну, тут потрібно комплексно вирішувати запитання. Вона, це котельня, не вирішить глобальне питання. Потрібно будувати такий величезний самий об'єкт, як цей, і спалювати торф, щоб забезпечити повністю опалення даного мікрорайону. 10% він не спасе. Просто ми будемо з вами платити цьому інвестору, підприємцю ще гроші, щоб він спалював тут торф у нас перед вікнами. І знову ж таки, ні я, ні громадські активісти, ні мешканці не проти того, щоб були запроваджувалися котельні на альтернативних видах палива. Просто не будуйте їх в житлових масивах. Є, можна якось підходити грамотно, комплексно, виводити десь їх за місто, проводити комунікації. Якщо ми зекономимо на опаленні, там, не знаю, люди 20-30%, а потім будуть тратити шалені гроші на лікування, на астму, на серцево-судинні захворювання і так далі. Ще не кажу вже про візуально, що може тут усідати попіл, сажа там і так далі. Тому, ну, ви самі прекрасно бачите, тут всюди кругом 9-поверхівки, великий заселений район. Найбільша котельня міста Тернополя саме це. І ця котельня твердопалена стоїть саме, ну, в оточенні 9-поверхівок. Ну, власне, дивіться, ми подивилися коментар. Це не фахівець зовсім, так, представник його висунула ця громада, яка не задоволена тим, що будують котельні. Я, відверто кажучи, також живу на Київській, і я не знала, що планується навіть таке. Я журналіст, і мені навіть соромно, так, я мала би знати, і як мешканка Київської, і як журналіст. Але я не знала. Тобто, власне, те, що людей не повідомили, ви погоджуєтеся, чи десь було повідомлення? Ні, не погоджуємося. Ми будували багато котелень. І незалежно від виду палива, від виду котельні, в законодавстві є один єдиний шлях, який ми проходимо в повній мірі для того, щоб створити проєктну документацію, провести експертизу в встановленому порядку. Це регулюється закон, є такий, про регулювання містобудівної діяльності, який передбачає перелік всіх тих експертиз, які необхідно пройти, в залежності від того, наскільки великий і складний об'єкт, в тому числі і обумовлює, яким чином проходити експертизи, якщо постановою Кабміну визначено, що цей об'єкт може мати екологічну небезпеку. Ось. І ми цей весь шлях пройшли. Він передбачає створення так званого сертифікованим фахівцем оцінки впливу на навколишнє середовище. Оцінка впливу на навколишнє середовище була створена влітку для кожної котельні, яка збирається будуватися. Тобто, скажіть, це... Потім ми в газеті 9 вересня, в газеті «Вечірній Тернопіль» була оприлюднена заява про наміри, де було описано всі ті речі, які цим проєктантом... Давайте мені підказують, що у нас є телефонний дзвіночок, ми послухаємо додзвонювача і знову продовжимо розмову. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Я житель вулиці 15 квітня. Так. От там сидить начальник теплокомуненерго. Він знає добре, як воно там, як воно димить, як воно шкодить. Він знає добре, він просто лукавить і не говорить правди. Коли вітер дує з заходу,
в нас на 15 квітня той що йдемо, а ще коли буває ще від погоди, все той дим притискається вниз. І в нас от на 15 квітня 9, Київська 9 у нас вулиця, але так як 15 квітня. Коротше, той що дим йде вниз, і тут дихати неможливо на 10-му поверсі, особливо на верхніх поверхах. От хай хтось прийде, як йде дим в цю сторону, і подихає трохи. Ну, в мене все. Ну, дякую вам за дзвіночок. Власне, тобто ми говоримо зараз за газову котельню. Тобто на 15 квітня ще поки що котельні на торфі немає. Так, це за газ. Ну, дивіться, тобто там все одно є пам'ять. Дивіться, є в нас фахова розмова. Є фон викидів по Тернополю, який ми беремо в санепідемстанції з тим, коли розробляємо проєктну документацію. В фоні викидів 78% складають автомобілі. Тобто ранкове заведення автомобілів – це 78% небезпечних речовин, які викидаються всіми об'єктами промисловими, котельнями, заводами в Тернополі. В районі Бама це є 86%. Тобто, ну, якщо вже оцінювати все, тоді громадськість мала би підняти питання, щоб не заїжджати в двори на автомобілях і припинити тут доїзд, їздити на транспорті, який не викидає викиди, тоді треба комплексну проблему. Моя котельня на Київській складає по фону викидів на БАМі, якщо взяти, біля 6%, незалежно від вітру, при тому, що вона викидає зараз 30 разів більше тонн викидів, достатньо складних, ми ледве пройшли екологічну інспекцію по газу. Зараз ми поговоримо про екологічну експертизу, тому що маємо в цьому році по тих котельнях, яка працює. І це складає всього-навсього 6%. То чому давайте послухаємо, не піднімається питання по інших викидах? Треба тоді комплексно розглядати. Давайте ще одного глядача послухаємо і будемо говорити про власне обстеження екологічної інспекції. Доброго вечора. Алло. Так, ми вас слухаємо. Будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Так. У мене таке запитання до пана Чумака. Дивіться, а чому, якимось чином ми в грудні платимо 1500 гривнів за теплокомуненерго, а от вже за січень йде 1800 гривень? Чому так збільшилися тариф? Тариф збільшився в зв'язку з тим, що ми отримали нову ціну на газ в травні місяці, і в минулому році ми перейшли на розрахунок, який залежить від того, яка середня температура зовнішнього повітря. На жаль, грудень, січень, листопад цього року був найхолодніший по середній температурі за останні 20 років. Це можна порівнювати з минулими роками, які були найтепліші за останні 20 років. Тому такий складний перехід відбувся. Це єдине, що я можу пояснити. Крім того, я можу сказати, що ми на сьогоднішній день маємо незнання щодо того, яка вартість газу для нас і для вас в будинках буде з 1 квітня. Тому, на жаль, нам треба буде очікувати скоріше всього змін з 1 квітня в тарифі. Можливо, ми сподіваємося в сторону зменшення. Але поки що такої тенденції немає. В нашому тарифі, якщо відверто говорити, 88% складає вартість природнього газу і електроенергії. Нормативна. Тобто то, що вище нормативного, то ми, на жаль, змушені покривати за рахунок своїх збитків. Тобто ми не виставляємо їх тарифів населення. Власне, це все. Тобто, якщо буде зниження вартості природнього газу, ми самі незадоволені такою ситуацією, коли ми 88% коштів, які ми з вас збираємо, щоденно перераховуємо третій стороні. Ми чуємо, що хтось є на зв'язку. Ви запитуєте ще? Так, я маю запитання. А як мені тепер бути? Якщо мені виставили такий рахунок, а я маю пенсію 1300, то як мені бути з вашим тим опаленням? Мене газ не цікавить ваш. Ну, можливо, як мене хата не розвинулася, в мене батареї не добавилися, в хаті тепло не підвищилося. А в чому я винна? Ми зрозуміли, дякуємо за запитання. Я так розумію, що жінка запитує, як можна зекономити. Я розумію, що це не до наших фахівців, напевно, так? Якщо хіба можна встановити, якщо дуже коротко, лічильник чи теплоенергетик? В дійсності лічильник не дає сам по собі економію. Ми маємо по січню місяці, який був середньомісячна температура мінус 6 градусів, по місту 40 гривень тариф. Там, де в будинках немає лічильника. Там, де будинки мають індивідуальні теплові пункти, то найменший платіж був встановив 21 гривню. Це Лукінович 1, об'єднання співвласників, а найбільший 65 гривень. Там, де є лічильник, але люди не зробили жодних заходів з термомодернізації.
мешканцям можу просто порекомендувати скористатися, мабуть, все-таки програмою термомодернізації, на мав співфінансування. Або оформити субсидію, що дуже часто також рекомендують. В даному випадку вона мала би бути. Давайте ще раз послухаємо один телефонний дзвінок. Мені кажуть, можливо, цей самий дзвонювач, можливо, інший. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, запитуйте. Пане Андрій, будь ласка, скажіть, які технологічні втрати в теплокомуненерго мається на увазі на котельнях, в тепломережах, внутрі будинкові втрати? Який процент від загальної? У нас втрати середні по місту, які включені у тарифи, які відшкодовуєте ви. Наші шановні споживачі, наступні. Ми від того енергії, яка поступила в котли, 89 віддаємо, тобто у нас КПД 89 котлів. 1,5% використовуємо після цього на внутрішні потреби котелень і втрати в мережах 10,1%. Від того, що ми відпустили в котельні. В внутрішньобудинкових системах, на жаль, ми такої інформації не маємо, в зв'язку з тим, що ми ніколи не мали проєктної документації на них, і, в принципі, ми ними і не опікуємося. Розуміло, дякую за відповідь. Тобто, загалом 11 чимось відсотків. Ну, всі запитання і відповіді нас підводять до того, що, в принципі, відмовлятися від газу потрібно, що потрібно якось себе убезпечувати і, в принципі, десь перестрахувати себе котельнями на альтернативному паливі було б непогано. Так, на мою думку, також. Я також живу на Київській і, в принципі, це питання мене хвилює, але я за. Тепер, звісно, як і всіх мешканців, мене цікавить екологічна сторона, тому що ми слухали, що десь невідповідність екологічних так, перевірок, експертиз. Пане Едуарде, до вас запитання, чи ви, власне, так знаєте цю ситуацію, чи ви аналізували, чи ви можете аналізувати вже опісля, коли ця буде котельня побудована, тому що я розумію, що такі котельні подібні вже є, так, на альтернативному воді палива, але вони ще не працюють. Ну, зі слів, власне, мешканців. Тобто, чи можна зараз чи заперечити, чи підтвердити. Тому що, щоб ми розуміли, наприклад, діє вже така котельня, такі викиди, ми аналізували, не переживайте, друзі. Я повернусь до того, що ми говорили. Діяльність, пов'язана з викидами, дійсно на громадян не розповсюджується. Тобто мешканці, які мають в своїх будинках котли, можуть спалювати газ, можуть спалювати інші альтернативні види палива. Проте така діяльність регульована для суб'єктів господарювання. Є порядок видачі дозволів на викиди для суб'єктів господарювання. Повернуся, перше ми говорили про третю лікарню. Там працює ще з минулого року, були заяви і скарги мешканців, що йде чорний дим. Проводилася державна екологічна інспекція і перевірка. Підприємство на даний час, фактично, воно вже опалювальний сезон минулого року і теперішнього, вони продовжують здійснювати викиди. На даний час дане підприємство ще не отримало дозволу на викиди, як це передбачалося. Викиди вони здійснюють зараз фактично без дозволу. Ці викиди рахуються наднормативні. І за ці викиди наднормативні підприємство, коли вже отримує дозвіл на викиди, за цей весь період часу, підприємству, а це то біоальтернатива, будуть нараховані збитки за наднормативні викиди. Що стосується Київської 3С котельні, значить, ми виходили на місце, побачили, що там розпочаті будівельні роботи. На даний час є в них дійсно робочий проєкт із розділом оцінка впливу на навколишнє природне середовище, як це передбачено статтєю 51 закону України про охорону навколишнього природного середовища. В тому розділі описано вплив на навколишнє середовище. Проте цей вид діяльності, тобто з використанням органічного палива, він віднесений до видів діяльності підвищеної небезпеки. І дана документація, і цей вид діяльності, вони підлягають державній екологічній експертизі. Дійсно було заявлено підприємством, що вони вже повідомляли у засобах масової інформації про те, що є заява. Заяву я таку бачив, не пам'ятаю тільки в якому виданні. Це заява про наслідки екологічної діяльності. Тобто заява у відповідності до закону України про екологічну експертизу. Перше має бути така заява. Слідуючим етапом має бути проведення державної екологічної експертизи по проєктній документації. Тобто фахівці, спеціалісти проводять екологічну експертизу. Це може визначатися, це може проводити і Мінприроди, ну, дивлячись, до якого відання це буде відноситися. І фахівці визначають вплив
цієї діяльності на навколишнє природне середовище і на здоров'я людей. Тільки після того, маючи позитивний висновок екологічної експертизи, може підприємство може показати і сказати: люди, цей вид діяльності він не шкодить ні навколишньому природному середовищу, ні здоров'я людей. Після цього суб'єкт господарювання, в даному випадку Тернопільміст теплокомуненерго, маючи цей висновок позитивний, повинен отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря на альтернативний вид палива. Якщо спалює торф, значить буде розраховуватись викиди для спалювання торфу. На даний час суб'єкт господарювання має дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, дійсний терміном до 2021 року, на спалювання газу. Він пройшов всі екологічні експертизи, йому дозволяється всі викиди, фактично там нормовані. Ми здійснюємо фактично кожного року перевірку і здійснюємо інструментальні заміри, наші інструментальні заміри нашої лабораторії. Це питання, лабораторії. Яка діє зараз так, на газові. Вони співпадають, тобто перевищень нема. А тому для того, щоб сказати і людей заспокоїти, чи воно буде шкідливо чи ні, в процесі, поскоріше, якщо вже розпочали такі роботи, зараз, наскільки я знаю, проводяться пусконалагоджувальні роботи. Ну, можна було б запросити, є в них свої спеціалісти, можна запросити для того і лабораторії Державної екологічної інспекції. Ми зробимо свої аналізи і скажемо, от такі аналізи, чи вони шкідливі, чи ні. Для тобто того, це що... можна зробити після того, як котельня вже буде збудована і можна аналізувати викиди? Звичайно, тільки так. Можна, щоб вона вже запрацювала, щоб провелися пусконалагоджувальні роботи, щоб вийшли вони на певний режим, поміряли, чи в такому режимі поміряли би викиди. І спеціалісти, значить, є таке поняття, як гранично допустимі концентрації на межі санітарно-захисної зони. Ці всі інструментальні заміри, вони вносяться в, можна сказати, в ЕОМ, в машину обчислювальну, яка розраховує, які будуть викиди на межі санітарно-захисної зони, вже по фактичних. І якщо вони будуть перевищувати норми, якщо будуть перевищені, то проєктант зобов'язаний встановити очисну установку, чи то в димоході, чи то на виході з котельні. Після того знову поміряти і досягнути таких результатів, щоб на межі санітарно-захисної зони перевищень не було. Після цього управління охорони навколишнього природного середовища в Тернопільській області розглядає такі матеріали. До складу всієї документації так само має входити висновок зараз Держпроекспертний висновок Держпродспоживслужби, це бувша санстанція. Вони так само дають свій висновок. Після цього сукупність цих матеріалів розглядають спеціалісти управління. І після того, якщо все добре, все відповідає, видають дозвіл. Тільки після того можна здійснювати викиди на тому виді палива, що передбачено у дозволі. Тобто такий дуже довгий процес, довга процедура, але наскільки я зрозуміла, що це лише після того, як котельня буде збудована, вона запрацює і будуть здійснені перші викиди, тоді можна робити певні заміри. Так, інше не передбачено. Спроектувати ми нічого не можемо. Розрахунковим методом ми зараз людям і не докажемо, і не покажемо, що викиди є такі, що... Мені підказував оператор, що був телефонний дзвінок. Якщо ви не зараз чуєте, спробуйте ще раз додзвонитися, тому що ми вас не могли включити ефір, вибачте. Тобто ми чекаємо вашого дзвінка. Ну, власне, пане Андрію, тобто у вас зараз таких документів нема. Тобто все, що ми зараз говоримо, довести людям, що поки що немає підстав для хвилювання, не можемо. Тому що, як каже пан... Ми по одній котельні вже ми подали заявки, в нас є раніше проведені пусконалагоджувальні роботи, пане Ферреса. Пан Едуард абсолютно правильно сказав, цей шлях необхідно проходити, ми до нього готові, ми його проходимо по всіх інших котельнях. Де зараз є такі котельні? Яких ми будуємо. Щоб... Вони введені в експлуатацію в січні 5 котелень, і тепер ми проходимо той шлях, який пан Едуард говорить. Тобто ми подали заявку, уклали договір, на сьогодні, сьогодні проходило вимірювання на одній з котелень, і ми той довгий шлях будемо проходити. Є тільки одне уточнення, ситуація наступна. Ми екологічну експертизу в тому сенсі, що говорить пане Едуард, проходимо двічі. Тобто виробник тих котлів проходить сертифікацію в себе на заводі. Це котли заводського вироблення, це не є нова технологія. На жаль, потім для того, щоб їх встановити, в нас вони розбираються і транспортуються, потім знов збираються і проходять повторно. Тобто сертифікати на сертифікати на те, що ці котли спалюють торф, вони спалюють не тільки торф, ми сподіваємося на них спалювати ще відходи кукурудзи, вони там експериментували перемолоті. Просто це певний метод спалювання вихрові. Тобто це треба спалювати порошок. За рахунок того, вони мали в габаритах, тому ми з ними працюємо.
вони пройшли вже на заводі процес сам котел, як виріб, як технологія, процес екологічної експертизи. Так, дивіться, добре, ви кажете, що є 5 давно. Котелень, і ви зараз цей процес проходите, що каже так. Пан Едуард, але висновку ще по жодній немає. Поки ні, що. Ну ми поки цей шлях пройдемо, це пройде. Пане Едуарде, досить великий. Тобто вони кінок. Зрадіють в тестовому так, режимі. Так, я говорю, в тестовому режимі проводять режим пусконалагоджувальні роботи. Вони провели пусконалагоджувальні роботи, отримали так? результати. Так. Ці результати, маючи ці результати, вони ще далі не працюють на цьому паливі. Вони провели, а далі отримують експертизу і дозвіл на викид. Давайте так, можливо, що нам прийдеться ще покращувати. Перший котел у нас нібито успішно сьогодні пройшов по виміру. Давайте послухаємо додзвонювача, тому що довго чекають до нас на зв'язку. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, я хотіла задати питання до пана Андрія. Так. Скажіть, будь ласка, який від палива зараз застосовується в котельні по вулиці Просвіти? Просвіти – це та котельня, яка на сьогоднішній день проходила вимірювання, вона працює в тестовому режимі експлуатаційних випробувань і застосовується фрезерний торф. На сьогоднішній день от результати вимірювання сертифікованої лабораторії Мінекоприроди показали, що всі викиди знаходяться в межах граничних допустимих величин. Тобто ми сподіваємося, що ми досить швидко отримаємо дозвіл на викиди. Крім того, треба розуміти, що це буде періодично контролюватися. Тобто все портиться раз, два-три місяці, ми якщо екологічна інспекція... Якщо скажіть, там, будь ласка, яка ситуація, тобто чи вам заважають викиди, чи вам... Ні, ну так, я би хотіла це... З питань зрозуміла, що тільки це все досліджується, що не є ще таких певних дозволів на ці опалення. Тут рядом школа, садочок, будинки, і ви застосовуєте от зараз. На даний час, я бачу, там опалюється зовсім не газ. Ну, і газ, і оце ваше, цей такий запах неприємний. Було б доцільно, напевно, спитати, скільки часу проводяться ці пусконалагоджені роботи, щоб людина виникала, скільки воно? Місяць, рік, день, два, три? По технології вони проводяться 35 робочих днів. Тобто то сушиться котел там, але ми, дивіться, ми 35 днів проводимо пусконалагоджені випробування. Я збирав керівників районів, підрозділів і цікавився після виникнення ситуації, чи було хоч одне офіційне звернення щодо запаху неприємного. У нас були представники Світового банку, які це розглядали, були кореспонденти з Києва, які ми зробили пробники внизу труби щодо того, що можна понюхати неприємних. Ніяких зауважень, ніяких скарг, ніяких запахів. Ніхто ще не разу офіційно не висловився щодо того, що є багато інших незручностей і недоліків, які ми виправляємо, але щодо того якості викидів ми не мали ніяких зауважень. Ми цей шлях проходимо по котельнях. Десятки разів за останні роки, тобто газові, не газові. У нас є котельня на деревині, одна невеличка. Ми, тобто, зрозуміло, давайте послухаємо ще треба, одного. Треба тоді звертатися офіційно. Ми будемо всі недоліки виправляти. Ми поки не доведемо ці котельні до рівня, які згідно законодавства екологічно безпечні, ми їх не будемо експлуатувати. Так, слухаємо ще аспектах. Одного глядача. Доброго вечора. Доброго вечора, ви на зв'язку? Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Пане Андрію, от скажіть, будь ласка, в якій країні перше запитання? Торф спалюють в місті безпосередньо, тому що Польща, Литва палить торф за межами міста і транспортує теплову енергію в цих. І друге, от зараз ви виїдете в студії, подивіться на свої теплотраси, вони всі, будемо говорити, там, де вони проходять, трава росте, гейзери б'ють з колекторів. Я запитую вас конкретно, скільки в процентному відношенні втрачається на транспортування і на використання ваших технологічних систем втрати в системі теплокомуненерго. Тому що весь світ пішов наоборот, економлячи на транспортуванні, на генеруванні, і таким чином зменшували тариф на 30, 40, 50 і більше відсотків. Треба навести лад в системі генерації, транспортування, забрати так звані гібридні об'єкти, коли комунальне тепло поступає, індивідуальне, і там невідомо, що відбувається, лічильників ніде немає, ви самі це знаєте. Чому не йти тим шляхом, а от морочити людям голову торфом і все таке інше? Чому не економити на експлуатаційних, будемо говорити, моментах в теплокомуненерго, а от впроваджувати ті технології, які не апробовані ніде. Вони тільки в одному місці апробовані, наскільки я знаю, в місті Фастові. Все. І в Тернополі зараз робиться спроба впровадити ці речі. Дякую. І тому люди зараз, повірте мені,
вони шоковані від такого підходу в нашій системі теплопостачання. Дякую, ми зрозуміли ваше запитання. Чому не ставимо теплопостачальні лічильники? Дякую. Чому не ізолюємо мережі? От. Дякую, пане Андрію. Чи має рацію наш додзвонювач? Абсолютно згідний, да, абсолютно справедливі поради. Можу пояснити. Коротко, якщо можна. Добре, коротко. Впливи тарифів, тобто кошти, які передбачені в складі тарифу на покриття втрат в теплових мережах, складають 10,1% від виробленої теплової енергії. Якщо це газ, 88 газ, 10 – це 8% від тарифу. Тобто зведення втрат до нуля привело б до зниження тарифу 8%. Фізична величина втрат при наших довжинах мереж повністю ізольованих – це 5,5-6%. Тобто, якщо б ми вклали зараз біля 100 мільйонів гривень, 150, і поміняли всі мережі, розкопали все місто, ми б зменшили тариф приблизно на 5-4,5%. Ось. Отака от ситуація. Це то, що в тарифі. Плюс 0,5-0,3% ми могли б знизити власні потреби котелень. Крім того, в нас підприємство, яке найменше в Україні, має фізичних втрат з витоками в мережу. Дійсно, в нас є погана ізоляція. Це привело до того, що ми зменшили тариф там, на 0,4%. Нам національний регулятор це зменшив 4 роки тому. Третій аспект з трасами. В чому проблема? Ми отримали траси на свій баланс і в користування тільки в 2012 році. Тобто до 2012 року ці траси не належали Тернопільтеплокомуненерго. І будь-які капітальні ремонти до 2012 року не проводилися нами. На жаль, ми за останні 4 роки просто не встигаємо це зробити. А в зв'язку з зростанням вартості матеріалів, ми і не бачимо можливості навіть запозичити такі великі кошти. Мушу вам сказати, що навіть в самих найкращих економіках світу рентабельність заміни мереж, які знаходяться в міській території, для теплоенерго 40 років, для водоканала 32 роки, для електриків років 28. Не треба забувати, що 70% вартості заміни мереж – це відновлення благоустрою, який ми будемо порушувати. Тому ми, на жаль, змушені це робити в останню чергу. На рахунок експериментів. Ну, торф – це одне з найвикористованих видів палива в тих країнах, де є великі його ресурси. В тому числі це є 15% Ірландія балансу енергетичного, включаючи електроенергію. 20% Фінляндія, Білорусія вийшла за останні 2 роки на 4,7%. Наш партнер – один з найвідоміших в світі виробників обладнання для спалювання вихровим методом різних видів палива. Тобто це не експеримент, ми зовсім не займаємося експериментом. Ми працюємо з нашим партнером тільки тому, що він, крім того, один з найвідоміших в світі виробників очисного обладнання і створює фільтри для металургійних комбінатів. І вартість, на жаль, цього котельного устаткування, який ми впроваджуємо, на 35% складає вартість оцеї системи очистки вихідних газів, на жаль. Ми би хотіли, звичайно, щоб це було не так. Власне, інвестор, хто інвестує в цю котельню, її будує, це кошти не місцевого бюджету, не гранти, це просто приватний інвестор. Тобто, так, це йде залучення коштів на основі положень статей закону про теплопостачання, які... Розуміємо. Тобто, якщо ми, десь глядач хотів сказати, якщо б ми ці кошти, які, можливо, якщо б це був державний чи місцевий бюджет, вкладали в ці котельні на альтернативному виді палива, ми б спрямували на модернізацію, можливо, було б доцільніше. Але про це навіть не йдеться, тому що тут інвестор приватний, а це зовсім інша сфера. Тобто ми не можемо зараз говорити про те, що чи доцільно, недоцільно, тому що це зовсім інші гроші. Тут ми за державні чи місцеві... Справа в окупності. Ми зараз позичили досить багато грошей для того, щоб покращити умови постачання теплової енергії в будинках. Це оці індивідуальні теплові пункти. На жаль, воно настільки тривалий термін окупності, нам вдалося отримати дозвіл грантодавцям, і ми практично використовуємо для цього гроші грантові. Тобто навіть ми не можемо собі дозволити навіть на такі речі позичати. Давайте ми послухаємо ще один дзвіночок. Доброго вечора. Це досить складно. Добрий вечір. Так, я в ефірі. Так, ви в прямому ефірі, запитуйте. У мене дуже просте питання. Десь 30% вже мають індивідуальне опалення. І в мене питання, значить, виходить, ми на 30% повинен вже бути тариф менший. А в нас виходить ще більший. І ще скільки років я буду платити за обігрів квартир, які мають індивідуальне опалення? Вирішіть це питання. У них труби йдуть, вони гріються, а я плачу.
Дуже дякую прийшла, вам за питання. Прийшла платіжка більше 2000. Люди добрі. Дякую вам за запитання. І тут, власне, ми зараз до цього перейдемо, але якщо вже ми говоримо про індивідуальне опалення, якщо ці котельні, ну хоча б ця на Київській, скільки вона охоплює весь мікрорайон Сонячний чи весь БАМ? Ну, це котельня, яка охоплює потреби, які можуть бути в гарячій воді влітку, для того, щоб повністю забезпечити циркуляцію. Зрозуміло. Тобто, якщо то ми... це з точки зору зими, це невелика потреба, з точки зору літа, коли ми працюємо на гаряче водопостачання, це достатня потреба. Якщо ми говоримо про, так десь нагадав нам глядач, про індивідуальне опалення, яка частина жителів в цій місцевості, так поблизу котельні на Київській, тобто масив БАМ чи Сонячний, приблизно відсоток має індивідуальне опалення? 28%. Тобто це найменше. Охоплений індивідуальним опаленням в середньому районі, серед районів міста. Тобто, в принципі, чи буде ця котельня, чи не буде цієї котельні, для цих людей нічого ніяким чином не зміниться, ні дешевше. Тобто, я навіть трошки егоїстично можу сказати, так, якщо для інших людей хоча б може бути шкідливість чи не шкідливість, ми зараз не можемо це доводити, але чи, можливо, там сморід чи темний дим, вони хоча б зекономлять на опаленні, то для тих людей, якого індивідуально, в принципі, ніяким чином не відобразиться. Я вірно говорю. Вони спалюють на газу, індивідуальне опалення буде на газу. Так. Ну, для них нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Для них зовсім нічого не зміниться, і діяльність їхня не регулюється. І це питання, що сказав наш глядач, дуже коротко, чи можливо, чи труби обрізати, чи їх, скажімо, тому що я знаю багато як квартир, які мають залишилися ці труби, і вони начебто платять сусіди, в яких загальне опалення. Це питання, яке треба досліджувати. Ми теж вважаємо, що цей наш дозвонювач правий, але це, звичайно, треба досліджувати. Ситуація наступна. Ми тричі зверталися вже в уряд наш, і в Верховну Раду, і до нашого регулятора з проханням вирішити це питання. Надавали взірці нормативних документів, які існують в Латвії, в Литві, в Молдові, в Польщі, в Чехословакії, в тих містах, де є великий відсоток індивідуального опалення, можливо, менший. Ну, в країнах багатьох іде зараз процес зворотній. В зв'язку з тим, що коли вводиться ринкова ціна на енергоресурси, вона ще залежить від обсягів закупівлі, і для індивідуальних споживачів ресурси коштують значно дорожчі. У всіх інших країнах екологічні інспекції підналеглі індивідуальні котли, енергетичні інспекції підналеглі індивідуальні котли, тому що половину вартості енергоносіїв складає вартість обслуговування котла. Це в економіках, де є в повній мірі ринкові відносини, це дуже дорого мати індивідуальне джерело енергії, незалежно електричної, або тому дотуються види палива, які більш екологічно прийнятні, от, наприклад, біомаса, або вітер, або сонячна енергія, така вона дотується державою, як правило, в зв'язку з цим дуже дорога частина. У нас, на жаль, поки що ми відповіді не маємо. На жаль, ми достатньо одинокі, в Україні дуже мало міст, прикладів, які мають таку ситуацію. Або будинки в цілому відділилися, або міста не дозволяли таким. Ну, на жаль, Тернопіль, потім Кіровоград, не знаю, як зараз там нова назва, і Франків достатньо близько наближається. Всі останні міста, якщо мають 0,2-0,3%, це дуже високі. Тому, на жаль, це проблема дуже локальна для України. Про твердопаливні джерела, так, про твердопаливну котельню, тому відокремлюємо цих людей, які мають індивідуальне опалення, це зовсім їх не стосується, вони і далі продовжуватимуть опалюватись і грітися на газі і платити за газ. Власне, пане Едуарде, якщо, уявімо, ви б жили на 15 квітня, так, чи вулиці Київській 16, так, чи там зовсім поруч і бачили з вікна цю котельню, як ваша була б думка, це щодо твердопаливної, так, яка буде на торфі. Ви як мешканець, тобто можете проаналізувати фахівець, і якби були мешканцем, чи мають рацію ці люди, що вони побоюються? Що, в принципі, дуже близько, направду, до житлових масивів. Ми сьогодні виїжджали, я там поруч також живу, і я собі уявляю, що, в принципі, хоча б темний дим, якийсь осад, непевно, мав би бути. Не знаю, наскільки шкідливо, але якісь незручності все-таки будуть. Чи я маю рацію? Ну, звичайно, всі ми читаємо книжки, дивимося передачі, знаємо, що таке, що виділяється від спалювання газу, що виділяється від спалювання інших альтернативних видів палива.
Я як мешканець, звичайно, я би вийшов, і якщо б десь, ну, ще бачив, що будується, так само би поступав, як і всі. В мене звертався би всі служби, так само би витребував якусь інформацію, яка би мені дала, яка би мене заспокоїла, і я би знав, що це буде екологічно безпечно. І в даному випадку, наприклад, просто трохи незрозуміло мені, я якби був керівник і би розпочинав ці роботи, наприклад, теплокомуненерго, це так я говорю, то я би розпочав, перш за все, провів би ту документацію, зробив би ту екологічну експертизу вже за рік, за півроку до цього часу, показав би людям і тоді вже починав щось робити. А можливо, буде екологічна експертиза і вона скаже, що такий вид діяльності, він не є екологічно безпечним. Що тоді будемо? Назад ламати? До речі, пане Андрію, пане Павло, що тоді робити, якщо по одній з цих 5 котелень, які вже є, скажуть, що… Ну, вони експлуатуватися не будуть. Тобто ми їх зруйнуємо? Ну, ні, чому? Ми їх будемо доводити до того стану, коли вони будуть екологічно безпечні. У нас така сама ситуація з газовими котлами. Тобто це можна модернізувати, вказувати… Абсолютно така сама ситуація з газовими котлами. Влаштовувати фільтри, там десь вмонтовувати ще щось? Звичайно, звичайно. Я також живу поруч з цією котельнею, тобто мене сусіди зустрічають, перепитуються, що це має бути. Ну, з досвіду бачив це і в Україні, альтернативні джерела, і в Європі. Країна, як Швеція, до 30-го року задекларувала повністю перейти на 100% всією державою. Добре, дивіться, я також, як… І це нормально. В мене індивідуальне опалення, так? Але якщо я ставлю себе на місці своїх сусідів, що мене цікавить? Якщо мене поки що не можуть запевнити в тому, що не буде шкідливо, тому що чекаємо, поки буде запущена, поки буде вже збудована, як наскільки я зрозуміла цю процедуру, мене цікавить, скільки я зможу економити. От мені кажуть, я плачу зараз скільки-то за газ, не можемо спрогнозувати мені ціну газу, як ви кажете, але хоча б на цей момент, що є, хоча б певний відсоток спрогнозувати. Ми розуміємо навіть, що не та потужність, про яка, тобто яка зараз газова котельня, але це цікавить людей. І вони пояснюють, що їм не пояснили, щось почали будувати. Це важливо, скільки економимо, про те, чи нешкідливо, скажемо потім, ми обіцяємо, що доведемо до того моменту, коли можна буде експлуатувати. Але скажіть, скільки можна буде економити і що робити з субсидією? Чи буде вона діяти, чи не буде діяти в такому випадку? Чи можете ви дати відповідь на ці запитання? Субсидія ніякого відношення до виду палива і виду теплопостачання немає. Субсидія має відношення до соціальних норм і до доходу родини або до інших певних ознак, які там дозволяють родині отримувати субсидію. Дякую, тобто, це було важливо. Щодо вартості, ну, в нас вже встановлена кон'юнктура більш-менш в Україні на ринку видів біопалива, яка вже вилилась в проєкті закону, що це є 90% від вартості тарифу виробництва теплової енергії на природньому газі. Цей проєкт закону вже перше читання пройшов. Тобто це вже на рівні країни більш-менш встановилась кон'юнктура на таку ціну. Ну, от така от ситуація. Тобто 90% я не зрозуміла. 90% від вартості тарифу на природнього газу. На 10% менше, ніж вартість тарифу природнього газу. Тобто лише 10% економія? Так. Це не лише. Ну, для когось лише, для когось аж не було. Ви мусите розуміти, що в країнах, ми ж переходимо на ринок природнього газу. В країнах, які працюють на ринкових відносинах, 4-3% зміни вартості – це величезне досягнення. А ви говорите про 10%. Тобто в нас, ну, ми маємо досвід країн, які поряд. Зекономити можна тільки не на тарифі, а на рахунках. Тобто треба зменшувати свої потреби в тепловій енергії, наші паливі. Ми зараз на сьогоднішній день можемо мати приклади. В Україні є приклади термомодернізованих будинків при існуючих тарифах. Вони на 40-50% скорочують свої рахунки. Так, ви озвучили чудово. Це 10% приблизно економії, субсидія ніяким чином не впливає. Це ми кажемо зараз для тих людей, які ми на сьогодні про це запитували. Це при сьогоднішніх цінах на природній газ. І при сьогоднішніх цінах на всі інші ресурси. Якщо врахувати, що ми кожен місяць маємо зміну вартості на сьогоднішній день електроенергії, а з 1 квітня ми очікуємо перехід на ринок природнього газу, де ціни на газ будуть вільні. Тобто встановлювати нам буде незрозуміло, яку ціну. Тобто це треба говорити в межах до 31 березня цього року. Дивіться, люди все одно кажуть, що вони будуть, може, дорогу перекриють, ще щось, що вони будувати не дозволять. Тобто, що ми зараз всім пояснили, що, в принципі, після будівництва ніхто запускати примусово її не буде, тому що ми будемо все одно, певні норми вона має пройти, як зараз
приходять оці звичайно, 5. Звичайно. Тобто ми зараз запевнюємо, що десь пікетувати, дороги перекривати не потрібно, звичайно. Що нічого, поки ми, що ми ніхто її не запускає. Не просто після будівництва, буде періодичний контроль раз в півроку або раз в 3 місяці, залежно, тому що все ламається. Це і вже все, на вашу відповідальність. І все треба, на нашу, ми будемо просити, і на їхню. Ми будемо просити. Ми тобто, контроль. Якщо вони в процесі контролю знайдуть порушення довгі, в нас дуже великі втрати економічні. Якщо ми їх будемо просити регулярно, вони вчасно знайдуть порушення, тому вони нам допоможуть, ми самі його виявити не завжди можемо, вони нам допоможуть вчасно його побачити і вчасно його виправити. То саме відбувається кожен рік по газових котлах. І в нас по багатьох газових котельнях цей процес достатньо довгий і дорогий, тому що наші газові котли теж не є найкращі в частині екології, побудовані в 70-х роках. І ми зараз багато грошей запозичили саме на модернізацію газових котлів. А перенести її десь трошки далі, щоб не поруч з людьми. Якщо я розумію, що газова нічого начебто не шкодить. Газова не менше шкодить, ніж паливо без очистки. Ну, ми по газових котельнях запозичили зараз біля 70 мільйонів на заміну пальників гривень для того, щоб пройти норми наступного року. Ми теж знаходимося на грані. Тобто норми для всього однакові. Викиди просто є більш дорогі методи спалювання, щоб забезпечити норми. Є більш дешеві. Газ найдешевший в частині забезпечення тих норм для нас. Виносити котельні... Розуміємо, пане Едуарде, ще кілька слів хочу. Однозначно було сказано, що якщо воно не буде відповідати нормам, підприємство експлуатувати це не буде і не має права. І це ми будемо контролювати. Це однозначно. І разом з мешканцями, хто десь побачить, що вже сказали, що десь пройшла пусконалагоджувальні роботи пройшли, а тут далі будуть чути той дим буцем від торфу, значить звертатися, будемо реагувати. Але перевезти цю котельню на торф, на дерево, в принципі, можна чи це лише на торф? Ні, ми це, що будемо... ми зараз говоримо за Київ. Дивіться, яка ситуація. Ми зараз говоримо про те, що ми знайшли кошти, які дозволять нам переводити на торф. Крім того, ми запозичили 1 мільярд гривень для того, щоб переводити на всі ще на 2 види палива: на брикети, на пілети деревні, на спалювання деревини. Крім того, інвестор пройшов зараз випробування, от екологічні сертифікації по спалюванню виходив качанів кукурудзи, він їх розбелює. Так що, можливо, через деякий час ми будемо це робити. На жаль, це обладнання достатньо дороге і вимагає підготовки палива. Інакше ми не зможемо забезпечити ці вимоги. Ще питання, напевно, так як і у мешканців, чи то котельня буде працювати на альтернативному тільки виді палива, чи ще частково на газу? Ні, всі котельні ми плануємо, щоб вони працювали на 3 видах палива, які достатньо великі і дозволяють розміщення достатніх засобів з очищення і високих димових труб. Тобто можна буде переключати? Ми будемо постійно працювати на тих декількох видах палива. Але сподіваємося, що газ буде складати маленьку частинку. Ну що ж, я зрозуміла, власне, якщо, думаю, наші глядачі, які живуть на масиві Сонячному, також зрозуміли, що, в принципі, ніхто не буде запускати, якщо не буде відповідних експертиз і екологічних норм дотримано, але ті люди, які вже живуть поблизу тих котелень, які зараз тестують, і якщо насправді там є викиди, ще щось, каже пан Андрій, що не було жодного офіційного звернення, якщо вам щось заважає, то звертайтеся, тому що це буде документ, аргумент до того, щоб далі продовжували це обговорювати і над цим працювати. Економія 10%, кажуть нам, поки що десь, ну, тобто, поки що я ситуацію зрозуміла, думаю, наші глядачі також. Дякую, що були з нами, дякую, що були активними. Це була програма «На часі». Зустрінемося наступного тижня. На все добре. На все добре.